Рішення про повернення Росії до парламентської асамблеї Ради Європи є ганебним. Народний фронт вимагає на позачерговому засіданні розглянути питання ПАРЄ та звернутися до партнерів і союзників з європейських парламентів засудити цей ганебний крок. Аналогічні кроки має зробити МЗС України. Я нагадаю, що цей парламент 2 жовтня 2018 року ухвалив постанову і засудив спроби повернення Росії. Верховна Рада наголосила, що в разі погодження цей шантаж український парламент може повністю переглянути своє співробітництво з ПАРЄ. Час реагувати. Така позиція Народного фронту. Ми повинні захистити нашу свободу і територіальну цілісність. Друге. Кремлівська революція в Україні не пройде. Скільки б телеканалів чи судів не було куплено, Україна в радянські стіли не повернеться. Українське суспільство не один раз показувало, що вміє боротися за свою свободу. Нас намагаються повернути машиною часу у недалеке минуле, коли одного разу вже наплювали на Конституцію. Те саме маємо зараз. Безпідставні довчасні вибори і дивне рішення Конституційного суду. Це вже колись було і погано закінчиться. Але як би там не було, парламентські вибори мають відбутися чесно і прозоро. Точно так само, як відбулися президентські. В цьому наша правда. Хотілося б, аби український виборець нарешті обирав не за обіцянки, а за реальні результати.